Місцеві вибори обійдуться 7 найбільшим політичним партіям України у близько 2 мільярда гривень, підрахували у комітеті виборців. Найбільше витратилися політсили на білборди та рекламу на телебаченні. Виклали 900 мільйонів гривень. Піар кандидатів в інтернеті та на радіо коштував ще 600 мільйонів. У друкованих виданнях щонайменше 20 мільйонів. Якщо ми додамо сюди іще офіційні цифри, скільки потратила держава на організацію цих виборів, це приблизно 1 мільярд. У нас виходить, що на одного виборця на цих виборах у нас приблизно 30 мільйонів виборців. Тратиться приблизно 10 гривень на одного виборця. Багато це чи мало? Ну, насправді, от правильно Олексій казав, що польський досвід говорить, що можна зменшити як мінімум вдвоє, і нічого страшного від цього не відбудеться. Загалом, кажуть експерти, цьогорічні місцеві вибори коштували їхнім учасникам не менше, ніж парламентські. Водночас особливість нинішніх перегонів – менша кількість замовних матеріалів та підкупу голосів, кажуть у комітеті виборців. Натомість цю технологію витіснює технологія так званих добрих справ. В кожному окрузі, без винятку, кандидати фарбують, садять дерева, прибирають, вкручують лампочки, будують дитячі майданчики. Це надзвичайно дорогі і витратні технології. Для зменшення вартості виборів експерти рекомендують обмежити політичну рекламу та встановити максимальний обсяг витрат на одного виборця. Приміром, у Польщі це близько 4 гривень. Окрім того, потрібно легалізувати тіньові витрати політсил. Йдеться про роботу агітаторів, спостерігачів, членів комісії, яким доплачують. Плачують партії. Адже що дешевші вибори, тим менша залежність політиків від фінансово-промислових груп та олігархату.